Виготовити та відправити ось такий умивальничок можу відправити в будь-яку точку України, в будь-яку область, в будь-яке місто, село і тому подібне. Тому дуже часто замовники питають мене, чи можна виготовити умивальничок. Я знаходжусь в Києві, а де знаходитеся ви? Завжди відповідаю, що всі замовлення, всі, що у мене на столі, практично всі вони відправляються до своїх замовників в інші міста, які залишається тільки змонтувати. Тому майте на увазі, не хвилюйтеся за це, все відправляється, все доставляється, все монтується. Вам залишається тільки його змонтувати та користуватися з задоволенням. Маємо на увазі.